На Яворівському полігоні завершуються військові навчання четвертої хвилі мобілізованих. Практичні навички тут здобули майже 5 000 вояків. З бійцями та командирами поспілкувалася Ольга Крупник. Слюсар у цивільному житті Ігор Саюк освоює град. Каже, головне – побороти страх. Спочатку тяжко очима, можна сказати. Коли там пару днів проходиш, коли все понятно, немає нічого серйозного і нічого важкого. Так все нормально. Вроді би радий, що попав на реактивну систему залпового вогню град. А так почуваємо себе нормально, всі в дусі. Настроєні всі захищати нашу Україну. Практичні навички тут напрацьовують за майже 30 військових спеціальностей. Майбутніх саперів учили, як поводитися з міношукачами, як ставити, знаходити та знешкоджувати міни. Легко, тяжеловато. Тим більше, що я був связистом на срочній службі, а тут переучували, підучили, розказали. З інженерними спеціальностями найскладніше. На них набирали переважно хлопців, які вже мають досвід служби у відповідних військах. На полігоні більше 5 000 особового складу, які будуть навчатися на протязі 24 днів, 26 днів. А якщо їхні знання в кінці будуть недостатніми, їх залишають і вони продовжують навчання до 40 днів. Командири кажуть, у навчаннях враховували досвід, який набули на Сході. А основою підготовки є практика. Практичне заняття в себе включає заняття з діях без бойових стрільб і безпосередньо з виконанням вогневих завдань або стрілецьких вправ. Тому безпосередньо, перш ніж будуть виконані завдання і витрачена певна кількість боєприпасів, до цього особовий склад готується. На схід вояки поїдуть вже наступного тижня. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.